І у нас стоїть вічне питання – занурюватись чи не занурюватись? Ось в чому питання. Однією з найбільш частих проблем у дайвінгу є проблема з продуванням вуха. Для того, щоб ми могли зрозуміти, що саме відбувається під час занурення, під час відсутності вирівняння тиску, нам потрібно трошечки звернутися до анатомії. Я хотів би, щоб ми з вами розглянули анатомію людини. Зокрема, будову її вуха. Як вам відомо, наше вухо розподіляється на три важливих частини. Перша частина, ми називаємо її зовнішнє вухо. Це та частина, яка із зовнішнього середовища переходить до барабанної перетинки. Друга, не менш важлива частина, називається порожнина середнього вуха. І нарешті є третя частина вуха, яка називається внутрішнє вухом. В кожній із цих ділянок можуть бути небезпеки і проблеми, пов'язані з дайвінгом. Я хотів би, щоб ми з вами коротко розглянули практично кожну із них. Під час занурення може виникати дуже сильний потужний біль у вусі. Це пов'язано із перерозтяганням барабанної перетинки. В самій барабанній перетинці знаходиться найбільша кількість нервових закінчень. Обов'язково потрібно вирівнювати тиск між зовнішнім середовищем та середовищем порожнини середнього вуха. Якщо цей тиск не був вирівняний вчасно, іде втягнення або вип'ячування барабанної перетинки. Збільшується тиск, збільшується розтягнення всіх її волокон і йде потужне подразнення нервових закінчень. І за цього виникає сильний, іноді навіть нестерпний біль у вусі. Для того, щоб уникнути таких неприємностей під час дайвінгу, кожну секунду і кожен метр нашого занурення необхідно компенсувати тиск. Ми можемо виконати це досить просто за рахунок так званої слухової труби. Це частина порожнистого органа, яка з'єднує наш ніс з порожниною середнього вуха. Слухова труба дає можливість нам дуже легко і просто вирівнювати тиск в порожнині середнього вуха. Давайте розглянемо, які відмінності є будови слухової труби у дорослих і у дітей. І тоді нам стане дуже чітко зрозуміло, чому у дітей практично ніколи не виникає проблем під час дайвінгу, і чому у дорослих завжди є з цим деякі проблеми. І так, у діток у нас слухова труба є дуже короткою, вона постійно відкрита і вона горизонтально розташована. Тому компенсація повітря відбувається практично автоматично в режимі, не потребуючи додаткових методів. Що стосується дорослих, то чітко навпаки. Вона практично знаходиться в вертикальному положенні, вона завжди закрита і потребує додаткового тиску в ротовій порожнині, щоб компенсувати тиск в барабанній порожнині. Іменно із-за цього виникає проблема під час занурення вниз головою. Тому всі рекомендації міжнародних асоціацій рекомендує занурення в вертикальному положенні. Тоді набагато легше і простіше продувати слухову трубу, компенсуючи тиск в барабанній порожнині. Третьою частиною невід'ємною треба сказати про зовнішній слуховий прохід. З ними теж можуть виникати деякі проблеми у дайверів. Тому одним із найважливіших пунктів при зануренні є правильне проведення продування всіх пазух, зокрема носом. Існує всього два основних методи продування. Перший метод – це метод Вальсальви, який заключається в тому, що необхідно, затиснувши пальцями ніс, створити позитивний тиск, який рівномірно розповсюдиться у всій порожнини нашого черепа. Другий спосіб – це метод Френзеля, який практично ідентичний способу вальсальви. Необхідно так само закрити ніс і подути в ніс повітрям, створивши позитивний тиск, але при цьому нижня щелепа повинна бути відсунута допереду. Таким способом користуються професійні дайвера, водолази, а також пілоти при перепаді тиску. Контролем за таким методом продування є так звані щелчки, які повинні бути симетрично в обох порожнинах вуха. Однак треба застережити про те, що спосіб Френзеля менш небезпечний, ніж спосіб Вальсальва. Тому для його використання під час дайвінгу треба мати чітке переконання про те, що ви зможете цей метод виконати до кінця. Я бажаю вам всім безпечних занурень. Підписуйтесь на канал.
и смотри бесплатно новые программы, которые создаются для тебя. Получай уведомления о выходе новых выпусков и открывай для себя новый, подводный, интересный мир. Присоединяйся и оставляй пожелания и комментарии. Здесь интересно и познавательно. Приятного просмотра и позитивных эмоций.